Минулого місяця стандартний набір харчів для українського борщу у середньому коштував 174 гривні. Та у скільки він обійдеться у жовтні? Для початку перевірю ціни на Деміївському ринку. А скільки у вас стандартний наборчик на борщ буде коштувати? Скільки у вас бурячок, моркова, цибуля, картопля? Цибулька 12 гривень кілограм, морковка 17 гривень кілограм, бурячок 12 гривень кілограм. 12, так? А картопля? Картопля така 9 гривень, дуже смачно. Буряк 12, морква 15. Це у вас цибуля по 12, так? Да? А скільки у вас капуста? По 10. Картопля тут коштує 12 гривень за кіло. А телятинка по скільки? Бачите, вона виросте більше. А це скільки коштує у вас? 80 гривень така. Такої 75, це 100. Такої 110, 120, 130, 135, 150, 140 можна. Тому на Деміївському ринку буряк коштує 12 гривень, морква – 16, за цибулю просять 12 гривень, за картоплю – 11, за капусту доведеться віддати 10 гривень, а за телятину – 115. Однак півкіло на борщ коштує 57,50. Тож на борщ на цьому ринку вам доведеться віддати 118 гривень 50 копійок. А що запропонує ринок Дніпро на Борщагівці? Дуже по 16. А у вас борщка немає? Є. А по скільки борщок? 11 гривень. Та 15. А вона така відверта, не свіжа, не стягла. О, тут по 12 борщок. Морква. По 16, гарно. І цибуля маленька, каже, по 12, так? Капуста взагалі 17, але свіжа. Картопля по 8, але вже такі залишки. Хоча вона гарна. Ти можеш інтеляти на 135, але бачу і по 145 такий більш насичений гарний шматочок. Є по 129, навіть по 110. Тож на Борщагівці продукти для борщика коштують: буряк – 12 гривень, морква – 16, за цибулю віддасте 12 гривень, за капусту – 16, за картоплю тут просять 8 гривень, а за телятину – 130. Однак на борщ йде пів кіло, тобто 65. А борщовий набір на цьому ринку коштує 129 гривень. Далі перевірю ринок Нивки. Картопля по 12, але її мало. Дуже мало. А цибулька різна, і маленька, і велика по 15. Так, з морквою біда. А по скільки у вас морква? Це ваша, да? Це все 15 і це все, да? По 12. От такі вже трошки хтось їх покусав. Морква велика. Скільки? Це 15, да? Да, бурак по 9 виглядає круто. 10. Ого, як класно. А от цибуля. Цибуля 20. 20, вона дуже велика, але 20 – це дорого. А от телятинка на кістці? 75 гривень. Угу. Хорошо, а саме на скільки? Скільки? Дивіться, таке по 130-120. Тож на Нивках за буряк ви віддасте 11 гривень, за моркву – 15. Цибуля коштує 17 гривень, а капуста – 10. За картоплю доведеться заплатити 11 гривень, а за телятину – 108. Однак за півкіло на борщ – 54. І загальна ціна на борщик на цьому ринку – 118 гривень. Тож найдешевшим виявився саме ринок на Нивках. Тут за борщовий набір просять 118 гривень. А найбільше ви заплатите на Борщагівці – аж 129. А загалом ціни на борщ у вересні значно опустилися – до 121 гривні проти 174 у минулому місяці.